Thank you very much. I love you. I want to say that I'm really happy for them to have a house back, and we're cheering for you guys. Я Довгич Марія Іванівна, вчителька-пенсіонерка з 1946 року народження. Це мій син Довгич Віктор Іванович. Ну, він з інвалідністю захворів з 2007 року інвалід. 18 березня дзвонить мені дочка. Ну, як там? Да, кажу, сьогодні наче тихо. Так. Ну, не було ще такого, щоб здригатися, бо так, ну, майже кожен день отак же здригається хата. От. Ну, наче переговорили з дочкою. Тут, ну, наче хто навмисно їм підійшов до хати і стрекоче щось таке. Я в вікно дивлюсь, щось там по ту сторону, попід заборами, з автоматами, чи воно наші, чи вороги, чи хто його знає. А тоді вже бачу щось таке, що вже люстра падає. Кажу, Вітя, біжимо в погреб. Отак у нас там є чорний хід, ну, другий вихід. От. І прямо в погреб, а там погреб. Кажу, Вітя, біжимо в погреб. І так в чому була, у валянках. Ну, я щось не думала, що це вже, що вже цій хаті гаплик. Ну, вибігли ми з ним у погребі, сидимо. Пробую очинити двері, не очиняються, а воно завалено було. Завалено двері. А Боже, думаю, ну все. І думаю, дим сюди зайде, і ми тут. Коли чую, хтось кричить, Марія Іванівна, де ви тут, ви є? Я кажу, ми в погребі. Кажу, тільки вийти не можемо. А, ну зараз я от гребу. Це Лосенко Микола. Ну і що, ще бачу, там горить у дворі, я ще воду витягаю, да, наче за ці. І в хаті ще горіло, там котел цей газовий, і він ще горів. Ну я там вже нічого не це є, я отут наче в дворі, думаю, хоч би. І тоді вже дійшло до мене, що мабуть вже цієї хати вже не буде. Література художня була в мене, і ціка, і релігійна література була багато, все погоріло. Альбомів 20 штук було в мене, сімейних альбомів, так, і цих. Діти ж, випускні їхні, там і всі, ну, не збереглося. Дякую, звичайно ж, Сполученим Штатам Америки. Багато ж допомагає ваша країна, нашій країні. За все вдячна. Ми дуже хочемо миру і перемоги нашій країні і всьому світу. Я як приїхала з Чехії, ну, спочатку ж це повідомила цих піротехніків, що приїхали, розмінували. І там стільки уламків було на горі, скільки, ну, металу багато. І там це в мене униз тут город і наверх город. І там наверху такий уламок, що ми утрьох не могли здвинути з місця, так він лежить і зараз, такий здоровенний. Дякую вам і всьому фонду
з любов'ю до України.